Лід буває гарячим. Про чернівецький хокей, його здобутки і перспективи, і чому чернівецькі пінгвіни стали королями, дивіться далі у сюжеті. Назва хокейної команди «Чернівецькі пінгвіни» в минулому. Куди ти виїжджаєш на соревнування? В Черновцях пінгвін? Ассоціації якоїсь немає. Президент хокейного клубу захоплюється бойовими мистецтвами, а на мові єдиноборця пінгвін означає слабак. Тому й перейменували команду з чернівецьких пінгвінів на Чернівці Кінгс. Ця назва ближча і гравцям клубу, адже щоб стримувати пристрасть під час гри, треба мати направду королівську витримку. Любительський спорт, він дуже емоціональний і порой свої страсті остаються тільки на площадці, вони не виходять за їх границі. Команда Чернівці Кінгс взяла участь у хокейному турнірі в Криму і зайняла там перше місце. Також в регіональній хокейній лізі чернівчани виграли всі домашні матчі. Позаду також організація першого міжнародного різдвяного турніру в Чернівцях. Проте попереду нові звершення. Хокей у нас на Буковині, як би немного идет так волнообразным периодом, то он развивается, то он немножко затухает. Но я считаю, что это зависит от тех событий, которые на сегодняшний день у нас в стране происходят. Чернівецьким хокеїстам запропонували виступити на чемпіонаті світу серед любителів, який проходитиме в Сочі на олімпійських об'єктах, що є великою честю для чернівецької хокейної команди. Проте наші спортсмени цю пропозицію ще розглядають.